Вибухи і штурм Шевченківського суду. Ігор Гуменюк, обвинувачений у теракті під стінами Верховної Ради в 2015 році, намагався втекти під час чергового судового засідання, де йому мали продовжити запобіжний захід. Нападник загинув, двоє правоохоронців поранені. Як у фігуранта, якого тримали у СІЗО, виявилося кілька вибухових пристроїв, тепер з'ясовує слідство. Ексклюзивні кадри спецоперації далі в сюжеті Віталія Залевського. Вибухи в Шевченківському суді столиці. Ця новина у середу надвечір миттєво шириться інтернетом. Згодом стає відомо, обвинувачений, якого доправили із СІЗО на засідання, намагався втекти. Він замкнувся у вбиральні і кинув у караул вибухові пристрої. Правоохоронці починають штурмову спецоперацію. Це перемовник з групи «Корт», ти мене чуєш? Біля суду вже чергують поліція, медики та кінологи. Всі вулиці навколо перекрили. За дві години, коли кордівцям вдається відчинити двері до вбиральні, лунає ще один вибух. Двох правоохоронців поранило. Медики заїжджають на територію суду. За словами міністра внутрішніх справ, сам нападник підірвався та загинув. Вибухонебезпечний предмет був вкинутий в працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ними. Наші працівники поліції поранені нижні кінцівки. Згодом стало відомо ім'я особи, яка підірвала три вибухівки. Це Ігор Гуменюк. Його затримали ще 2015 року під час протесту біля Верховної Ради. За версією слідства, тоді у натовп він кинув гранату. Загинули четверо нацгвардійців. Ще десятки людей були поранені. Адвокат обвинуваченого розповідає, на засіданні в середу розглядали чергове клопотання про продовження його тримання під вартою. Гуменюк не раз просив відпустити його на фронт. У нього певним чином пригнічений стан, бо він 31 серпня буде вже 8 років, як він тримається в СІЗО без вироку суду. На засідання Ігоря Гуменюка конвой доставив із СІЗО. Тепер усі обставини подій в суді має з'ясувати слідство. Ми будемо ретельно розібратися, яким чином могло це все з'ясувати. Пункт пропуску у нас охороняється, доступи відеокамери є. Я думаю, все з часу міністр внутрішніх справ чітко все дав знати, зрозуміти. Ми по своїй лінії також дамо оцінку діяльності наших співробітників. Чи приніс Гуменюк вибухівку в будівлю суду, чи її передали всередині, поки невідомо. Правоохоронці не відкидають версію, що це був саморобний пристрій. Віталій Залевський, Микола Чеботарьов, 5 канал. Загроза катастрофи на ЗС зменшується. Про це виданню The Times заявив Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони України. Буданов не повідомив деталі, але запевнив, до цього призвели, цитата, певні публічні та непублічні дії. Надалі ризики довкола ЗС знижуватимуться, переконаний Буданов. Нагадаю про загрозу російського теракту на станції, попередив Генштаб Збройних сил України. За даними військових, окупанти розмістили на даху 3-го та 4-го енергоблоків ЗАЕС предмети, схожі на вибухівку. У такий спосіб Москолота могла створити картинку обстрілів станції з боку України. МАГАТЕ не виявило ознак мінування Запорізької АЕС під час останніх інспекцій. Про це заявив гендиректор організації Рафаель Гроссі. Зазначив, що експерти, які залишилися на станції, уважно стежать за ситуацією. Вони попросили в окупантів додатковий доступ до об'єктів станції, щоб перевірити, чи є там вибухові речовини. Місія хоче оглянути покрівлі 3-го та 4-го реакторів, а також частину турбінних відділень і систему охолодження ЗАЕС. Не Чорнобилі, не Фукусіма. Фахівці атомної галузі заспокоюють українців і розвінчують міфи щодо катастрофи в разі підриву Запорізької ЗАЕС. Наслідки будуть та не катастрофічні. Чого чекати українцям та що робити, якщо Росія влаштує теракт на ЗАЕС? Далі в сюжеті Марти Шикули. Знайти будь-які можливості і виїжджати. Не чекати. Наші ЗСУ йдуть по них.
В них добряче підгорає. Так підгорає, що в РФ її дедалі більше розганяють чутки, що саме Україна спланувала атакувати Запорізьку АЕС. І мала б це зробити 5 липня. Високоточною зброєю, безпілотниками та навіть точкою У з боєголовкою, начиненою ядерними відходами. Про це голосив радник гендиректора Росатому Ренат Корча. За ситуацією довкола Запорізької АЕС спостерігає вся Україна. Москолота окупувала атомну станцію в березні 2022-го. Відтоді там перебували особовий склад та військова техніка Росармії. Ще з минулого року на атомну електростанцію росіяни звозили вибухівку. Розмістили її біля 4 енергоблоків АЕС, замінували і ставок-охолоджувач. У ГУРМО повідомили, росіяни все підготували до теракту та поступово почали покидати ЗАЕС. Нині на ЗАЕС найбільші та найпотужніші атомні станції в Європі. Енергоблоки не працюють ще з вересня 2022 року. Холодний стан, коли реактор встановлений, і температура, я вже зараз не пам'ятаю, около 100 градусів. Якщо реактор був гарячим, якщо він працював, то є загроза розплавлення топлива і виходу великого кількості радіації, радіоактивних продуктів. За пределы станции это серьезно. Эвакуировать людей и выявить потенциальные зоны уражения час будет, каже колишній головний інженер Чорнобильської АЕС. Імовірний теракт на атомной станции не має накоїти великого лиха. Нынешняя ситуация серьезных последствий быть не может. Это километр территории площадки по существу. Реактори стоять уже 9 місяців, вони не працюють. Тобто другого Чорнобиля чи Фукусими повторитися не повинно, переконані експерти, бо на цих двох АЕС під час аварії реактори не працювали, на відміну від ЗАЕС. Кандидатка біологічних наук Катерина Шаванова припускає, навіть якщо росіяни наважаться вчинити теракт, то повторення техногенно-екологічно-гуманітарної катастрофи не буде. Розповідають, що це буде 10 Чорнобилів, що оце циркулем малюють розповсюдження повітряних мас. Такого не може бути, тому що це інший тип реактора, він більш безпечний. Після аварії на ЧАЕС були зроблені багато висновків. Всі енергоблоки на ЗАЕС вже знаходяться в бетонних таких контейментах. Вони вже накриті тим, умовно кажучи, укриттям. Але за яким сценарієм розвиватимуться події на ЗАЕС, ніхто точно не знає. Якщо ми говоримо про реактор, але крім того, є ще пристанційне сховище, яке також може бути об'єктом їхньої терористичної дії. І от все це може спричинити розповсюдження радіоактивних елементів на більшу відстань. І тут вступає в силу інші чинники природного характеру. Це температура повітря, це вологість повітря, це пора року і вітри, спрямування вітрів в той чи інший період. Якщо все-таки Москолота наважиться атакувати ЗАЕС, радіаційна небезпека насамперед загрожує жителям найближчих від епіцентру подій населених пунктів, які розташовані в зоні 20 кілометрів. Смертність від гострої променевої хвороби, вона приблизно відсотків 20-30%. Навіть якщо людина виживає, у неї подальшому стаються негативні наслідки, в першу чергу стосовно системи кровотворення, можуть виникати різноманітні онкопроцеси по крові. Так само, як коли ми говоримо про хронічну променеву хворобу. Медикиня каже, обов'язково потрібно слухати рекомендації влади. А от калію і йодид не треба приймати зовсім, бо небезпечного продукту під час роботи ядерного реактора йоду зараз на ЗАЕС немає. Достатньо пересидіти добу вдома та постаратися не виходити на вулицю. За добу 80% радіоактивних речовин, вони вже стають неактивними, і після доби ми можемо вже з більшою безпекою виходити на вулицю. Вибух на атомній електростанції загрожує не лише людям. Радіація може завдати лиха й довкіллю. Забруднення ґрунтів, забруднення водних об'єктів, зеленої маси, потрапляння в атмосферне повітря і перенесення на певні відстані від об'єкта цих радіоактивних елементів. У нас в уявленнях радіація – це щось таке дуже страшне, і відповідно ми цього дуже боїмося, а цього не буде. Це очевидно. Інші наслідки – те, що ЗАЕС надзвичайно важлива для
енергетики України, це 25% нашої генерації електроенергії. Ось це дуже важливо. Да? Тобто і станція не працює так, як має працювати. Там не вистачає персоналу, персонал працює під тиском. Коли звідти росіян виженуть, ми знову повертаємось до того, що станція одразу не запуститься. Як для мене це це більш страшно, да, зараз, ніж ймовірна якась радіаційна аварія. Тим часом українська влада готується до будь-якого варіанту розвитку подій. Уже розгорнуті штаби, де працюють рятувальники, медики, поліцейські та енергетики. Марта Шикула, 5 канал.